На цих кадрах чоловік у рясі, вигукуючи напівзрозумілі фрази й уривки молитви, розкопує могилу, землю розкидає навкруги, свариться. Як з нами Бог! Розумієте язиць? І покаяйтесь. Це відео зняли відвідувачі Лелеківського кладовища в Кропивницькому, які застали дивний інцидент. Чоловік підійшов до машини копачів, вихопив із кузова лопату. Коли його спробували зупинити, розбив тією ж лопатою лобове скло автівки та кинувся до могили. Тут стояла машина просто, він щось, ну як чоловік не міняємо, лопата взяв, стукнув в машині по лобовому стеклу. І так от. Ото ж, мабуть, і поліцію після того почав визивати, а потім він почав копати. Зуб за зуб, слово за слово! Смерть за смерть! Успокойся! Одійди, сказав! Одійди! Поки їхала поліція, чоловік встиг викопати яму глибиною в метр. У ній правоохоронці застали порушника. Вгамувати вдалося не одразу. Він пручався. А вже коли заспокоївся, представився отцем Анатолієм із села Кримки Олександрівського району. Розкопати, сказав, намагався поховання свого колишнього колеги, монаха Юліана. Він мощі хотів святі викопати. Для чого? Ну, в церкві ж мощі цілують, коли моляться. Останки святих. До тіла докопаться. Приїжджайте сюди, Кіровоград. Лелеківське кладбище. Могила. Єрей Ніколай. Патрій Анатолій. Той факт, що затриманий поліцією дійсно священик, у церкві підтвердили. 39-річний отець Анатолій – батько п'ятьох дітей. Колись дійсно служив в Олександрівському районі, нині – у сільському храмі Новоархангельського. Жодних нарікань на роботу отця керівники Кіровоградської єпархії не мають. Кажуть, з 1 червня пішов у відпустку, аби відвести на лікування 10-річну доньку до Кропивницької лікарні. Підозрюють, психічний зрив стався саме через хворобу дитини. Виконував своє служіння сумлінно, добросовісно, не мав ніяких конфліктів ні з людьми, ні з священним началем. Ну, той випадок, що стався, мабуть, батюшка не видержав емоційного та психологічного навантаження, тому що в нього хворіє зараз дитина. Священника госпіталізували до психіатричної лікарні. Там підтвердили, стався нервовий зрив. Раніше на обліку отець Анатолій не стояв. У чому причина та чи довго священнослужителя ще лікуватимуть, медики поки з'ясовують. А от правоохоронці відкрили кримінальне провадження за наругу над могилою. Санкція статті 297 частини 1 передбачає штраф у вигляді 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження волі на срок до 3 років або позбавлення волі на срок до 3 років. Якщо він дійсно хвора людина, то будемо звертатися до суду з клопотанням про застосування заходів медичного характеру. Розкопану могилу монаха церковники впорядкували ще того дня. Чи повернеться отець Анатолій до служби, вирішуватимуть, коли одужає. Без довідки про психічне здоров'я жодного священника до роботи в храмі не допускають. На час лікування отця Анатолія про його родину в церкві також пообіцяли подбати. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Автопарк на понад 2 мільйони гривень, близько 120 тисяч доларів та майже 8 тисяч євро на рахунках задекларував голова облдержадміністрації Андрій Балонь за 2019 рік. Згідно з документом, сім'я Балонів торік суттєво оновила автопарк, придбали Audi Q7 2017 року випуску та Porsche Cayenne 2019. Втім, вартість машин задекларували удвічі меншу, аніж вони вартують на авторинку. Як і раніше, у власності родина очільника Кіровоградщини має дві квартири у Дрогобичі Львівської області та в Києві. У Кропивницькому Балоні орендують будинок на 380 квадратних метрів, втім, скільки сплачують щомісяця у документі не вказано. CBN вдалося з'ясувати, про яку ймовірну нерухомість іде мова – це маєток на Новомиколаївці. За допомогою квадрокоптера відзняли, які об'єкти містяться на території за високим парканом. На цих кадрах видно басейн просто неба і 4 будівлі. Хто живе в маєтку, сусіди не знають. Я не знаю. Приїжджають якісь машини, я не знаю. Новомиколаївку ріелтори називають цілком непоганим мікрорайоном для життя, втім, аби визначити суму оренди, кажуть, на ціну впливає чимало факторів. Такий маєток за місяць може обходитися в кілька десятків тисяч гривень. За провінційними мірками є люкс класу.
Десь в межах, ну, більше 30 тисяч гривень. Скільки це може бути? Чи тих же 40 тисяч гривень, як я попередньо говорив. Звичайно, такі речі є ще поняття індивідуального, бо всяке може бути. В нашому місті іноді хтось із людей міг здавати цей будинок, знаючи ще для кого. Іноді такі будинки можуть здаватись там і за символічну плату, тому що, смотря, кому здається. Порівняно з 2018 роком, у 2019-му родина Балонів почала жити в цілому краще. Дохід сім'ї склав понад 2 708 000 гривень. У 2018-му заробили майже на мільйон менше. Олена Данилишин, Марія Староста, телевізійні новини CBN. Смотри, які клубні дима. Валить це все вон туди. Я в шокі просто, що зі створиться, ребята. Що-то горить і дуже крепко. 100 квадратних метрів сміття горіло на Звенигородському шосе в Олександрії вчора. Це відео відзняли очевидці і розмістили у соцмережі. Чорний стовп диму було видно у сусідніх селах за майже 10 кілометрів від пожежі. У коментарях до відео олександрійці пишуть. Знову горять залишки пластмаси з утилізації, що на території колишньої меблевої фабрики на Бадині. Події повторюються з дивовижною точністю. Минулого року, 17 червня, на цьому ж об'єкті відбулась та сама пожежа. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів на місце події було встановлено, що горить 100 квадратних метрів сміття на відкритій території. О 14.55 пожежу було локалізовано та о 16.00 ліквідовано. Травмованих та загиблих немає. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. Із кандидатом на посаду очільника Національної служби здоров'я України вже визначився міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Про це він заявив на брифінгу, втім ім'я претендента не назвав. Співбесіду онлайн із кандидатами він провів учора. Серед 17 претендентів – заслужений лікар України, гендиректор обласного онкоцентру Костянтин Яриніч. Завтра Кабінет міністрів прийме рішення вже по результатам собеседования. Тогда будет понятно, кто у нас возглавит и с каким видением. Хотя из того, что я прослушал, практически все участники, кроме Петренко, все-таки лоббировали защиту медицинских учреждений, защиту персонала второго и третьего, ну, всех, кроме первого. Жоден заклад дошкільної освіти не відкрився у Бобринецькому, Вільшанському, Гайворонському, Компаніївському районах та у Маловисківській, Новопраській, Петрівській об'єднаних громадах. Про це повідомив начальник обласного управління освіти Володимир Таборанський. Наразі в області з пом'якшенням карантину роботу відновили більш як третина садочків. Ще понад 200 запрацюють до 22 червня. Міста обласного значення, де в повній мірі працюють і відновили роботу всі садочки міст. Знам'янка, Олександрія, Світловодськ. Батьки з обережністю віддають своїх дітей до садочків на сьогодні, тому що лише близько 4 тисяч із майже 30 тисяч діток на сьогодні повернулися до садочків із того числа, яке ми мали перед карантином. Це лише 13%. Чотири райони замість 21-го залишить уряд на Кіровоградщині. Згідно з проектом нового поділу, Міністерство розвитку громад і територій залишить Голованівський, Кропивницький, Новоукраїнський та Олександрійський райони. Як пояснюють посадовці, одна з причин переформатування – це величезні диспропорції параметрів існуючих районів, які не відповідають сучасним вимогам для організації ефективної місцевої влади. І головним питанням є максимальна ефективність із мінімальними затратами на її утримання. Послуги, за якими жителі сіл їхали в райцентри, надаватимуться на рівні громад. Новий автобусний маршрут з'єднуватиме Велику Балку та автостанцію номер 2. Відкрити його планують вже у вересні. Нині ми на вулиці Чайковського на стартовій зупинці. Звідси автобус роз'їжджатиметься у двох напрямках. Тож поїхали, протестуємо! 5 нових автобусів невдовзі вийдуть на вулиці Кропивницького. Транспорт середньої місткості придбала міська рада. Вартість – майже 16 мільйонів гривень. Два автобуси розпочнуть роботу одразу після ремонту дороги по Полтавській. Сполучатиме Велику Балку по новозбудованій дорозі по вулиці Степана Разіна з вулицею Полтавською. Далі мікрорайон Ковалівка, Критий ринок, центральна частина міста. І знову на Велику Балку по вулиці Преображенській. Через вулицю Новгородську. Створити додаткові маршрути комунального транспорту чиновників закликали самі містяни. Люди скаржаться, виїхати з Великої Балки, наприклад, до автовокзалів, ринків чи обласних лікарень без пересадок неможливо. Та й постійні черги.
тяжело добраться. З дітьми усе в поліклініку єлі всунулися, влізли. Це ж... А в мене троє дітей, це дуже важко влізти, сісти, це дуже важка робота, сісти в автобус. Якщо будуть лишні, то це буде дуже добре. Під час тестової поїздки водій автобусу констатує, на маршруті є ділянки з обмеженою видимістю. Відтак, перш ніж він запрацює, необхідно встановити додаткові дорожні знаки. По місту тут таких труднощів немає. От єдине, що велика балка, отам по провулку Степовий є, ну, можливо, будуть ускладнення в роз'їзді транспортних засобів. І провулок об'їзний, коли крутий поворот, нічого не видно. Я гадаю, що там треба поставити дзеркало. Ну і, можливо, в деяких місцях поставити знаки пріоритету, ну, в русі. Номер маршруту «Велика балка» автостанція номер 2 у міськраді ще не визначили. Проте відомо, що його тривалість становитиме трохи більше години. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. За даними синоптиків, у вівторок, 10 червня, переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла. Вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.